Ну що ж, почнемо про React. В принципі, минулої лекції Террі вам вкратце розказав, що це таке, як воно і для чого. Зараз більш детальніше просто розглянемо, що в ньому є, як це все використовувати. Дивіться, в React використовується так званий компонентний підхід. Тобто все, що є, кожна нода, в принципі, що є зараз у вас в дереві, можна відобразити як компонент окремий, тобто своєю логікою, своєю розміткою, своїм стилем і тому подібне. Це називається компонентний підхід, що в тебе все, ну, кожна нода може бути компонентом. І це добре, коли ви можете розділити цю логіку, бо ці всі компоненти можна перевикористовувати в різних місцях, і не треба писати одне і те саме постійно, кожен раз. От, наприклад, це звичайний такий компонент, як кнопка, називається add button, яка приймає дві прописи. Це текст, який буде відображатися всередині, і onClick – це функція, яка буде викликана при кліку на цій кнопці. Ну і відповідно class name, це тобто клас, який буде заданий в цій кнопці. В звичайному домі воно буде відображатися клас, але React не розуміє це як class name. Йому потрібно цю пропису передавати як class name. Ну, це далі потім. Дивіться, як виглядає, в принципі, як можна відобразити компонент звичайному домі, тобто звичайним текстом. Ми можемо просто написати там button, там template string, який має клас там add button. І текст там add, да? От і закриваючи тег. В React це існує такий JSX синтаксис, що ми можемо писати це все без лапок, тобто там огорнути, наприклад, в дужки, щоб для синтетичного просто цукру, але це не обов'язково, це просто такий є підхід. І так само це все позначається як button, в нього є class name, про що я говорив, той самий add button, і текст, який в ньому, і закриваючий тег. Це вся різниця між звичайним, як ви, може, на домашці робили, може, так і малювали, могли малювати так компоненти, але ви робили через create component, да? Ага. Ну, ось це просто реально просто така різниця між компонентом і звичайним текстом. Прописи, що передаються от компоненти, приймаються об'єктом, тобто це аргумент, який приходить в саму функцію, якщо це відображено як функція. Це звичайний об'єкт, який тут деструктуризується, який має ключ текст та ключ onClick. Відповідно, ми можемо його передати далі, щось зробити, якусь перевірку зробити, там, якщо це, припустимо, текст дорівнює там ще що, ну, якийсь конкретний, можемо відобразити зовсім інший текст і надо щось написати інше. Це все залежить, що вам потрібно від конкретної задачі. OnClick – це звичайний callback, функція callback, яка виконує відповідно те, що ви їй туди передасте. Приймає вона івент, ну, в React там синтетики івент здадуть, але по суті це той самий івент, що в звичайному JavaScript і працює переважно так само. Прописи можуть піти з самого верху вашої аплікухи до самого останнього компонента. Ви просто можете передавати це все зверху вниз, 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 вниз. І вони всі завжди будуть перерендеритися, завжди будуть актуальні навіть на самих нижніх компонентах. Тобто, якщо у вас там дерево здоровенне, ви берете там, передаєте саме верх, потім це все вниз по дереву, так як тут цей чувак колісід, і відповідно це все прийде саме вниз. З домашнього завдання можна було там використати такий рендер, це просто HTML, який вертався, да? У вас, в принципі, це сюди приходило ваше в результат виклику create component чи create element, і відповідно елемент, куди це все зарендерити. Це просто елемент, він HTML, там, і HTML, який ми йому передаємо. Це звичайний рендер, як би це виглядало на звичайному JavaScript, там рендер, якась функція, в яку ми передаємо об'єкт, там текст APICO, і другим аргументом передаємо елементи, куди ми хочемо це все відрендерити. В React, по суті, то саме. У нас є функція content. Всі компоненти потрібно писати з великої букви, це важливо. Яка приймає так само об'єкт, в якій є текст, і вертає відповідно вже сам компонент, тобто з синтаксисом дів, бачите, тут є лапки, а тут немає. Але по суті, ми можемо відрендерити наш текст, який ми передаємо, ось таким синтаксисом через скобки фігурні. І відповідно нам верне оцей контент. Щоб відрендерити компонент, нам потрібно написати ось таким синтаксом. Тобто відкриваємо тег і закриваємо тег. Тобто деколи є якісь, можна передати сюди ще children, але цей компонент, він з самозакриваючим тегом, тобто йому нічого не потрібно з children. Ми туди просто передаємо текст, він сюди приходить, і ми передаємо його далі сюди.
І той самий компонент, елемент, куди ми це все будемо рендерити, це от наш root ID. Це також вся різниця. Як, по суті, думати в межах React? Як, думає, ну, як потрібно думати, що це React, як React? Припустимо, в нас є два скріна. Employee page і home page. Ми можемо подивитися, що в нас тут є якийсь header. Да? У нас є якийсь search bar, це просто текстовий інпут, куди ми можемо щось написати, і там буде відображатися якийсь текст, щось робити, якусь логіку, не знаю, фільтрувати якийсь наш список, наприклад. Тут є от сам список, от ви бачите, він тут синім позначений, тобто він огортає всі ці елементи, що в нас є всередині. І цей employee list item — це кожен з цих елементів. Тобто кожен з цих от штук — це все є компоненти окремі. Ми можемо це розбити, відповідно перевикористати в різних пейджах. Наприклад, так само тут в employee page у нас є header employee, і тут своя теж якась логіка, теж якось от тут компоненти, вони схожі, в принципі, з цим. Різниця, що тут розмір трошки аватарки більший. І також це теж якийсь списочок. По суті, от можна подивитися, тут така просто накидав структуру. Є якийсь діл в загальний, тобто, да? Який це в нас буде це пейджою. Ну, не пейджою, а в загальному це от контейнером для нашої апки. Є homepage, припустимо, це от загальний оце от жовтий бордер, що є. В нього є header. Є employee page, який теж є header. По суті, це той самий компонент, відрізняється, що в нього тут текст і кнопочка є назад, а тут немає. Тобто ми можемо це написати один компонент, використати це в двох місцях, і не потрібно переписувати одне і те саме. І нас будуть styling використовувати. Це буде по центру, це буде по центру. Тобто в цьому плюс реюзабельності компонентів. Тут так само можна зробити search bar, який теж буде окремим компонентом, який буде ще десь використовуватися в нашій лозіці. І сам ліст, тобто ліст, який є врапором для наших кожного з цих ліст айтемів. Тут можна його весь список відобразити. Я просто так простіше, щоб було вам написав. Ось. Тері вам розказував, що компонент має вертати якусь конкретну одну ноду або array наших, ну, тобто масив наших нод. Якщо це одна нода, то потрібно його огорнути в якийсь конкретний нодтег, тобто div, чи там span, чи будь-який. Це не важливо, якщо це якось щось відповідає, значить воно має бути одне, типу, і вертати одну ноду. Якщо це якийсь список елементів, то потрібно писати його, вертати масив, тобто можете там написати через return масив, це без різниці. І писати ці елементи через com, як звичайний масив. Єдина відмінність, коли ви пишете його як масив, потрібно передавати унікальні ключ-key, щоб React розумів унікальність кожного з цих елементів. Тобто це така специфіка React, тобто це потрібно передавати. Він, якщо ви там використовуєте масив, то будете знати, що завжди потрібно передавати key. От, наприклад, я вам покажу. Так. Видно все? Ось, якщо подивитися, у нас є просто список цифр від 1 до 5. Ось він простий масив, який я передаю в наш app, який приходить так само тут пропсою ліст. Тобто ключ такий самий, який я задав ось тут. Ось якщо ви хочете, щоб тут у вас, припустимо, напишете там array, то ось тут також має бути array. Бо інакше от кидаю помилку, що нема такого. Відповідно, вже наш оцей array буде цим самим лістом. Ось. Це, що вам потрібно знати про ключі ваших properties. Ми тут рендеримо наш ліст в мапі. Чому мап? Тому що, якби ми використовували for each, як ви знаєте, for each нічого не вертає. А в даному випадку нам потрібно, щоб кожен елемент, який в нашому цьому списку, вертав конкретний елемент. Тобто, в даному випадку лі з нашим числом, тобто від 1 до 5. І це масив, і тому йому потрібно кожному нашій лісті зазначити унікальний ключ. Тобто в даному випадку у нас унікальні ключі — це 1, 2, 3, 4, 5. Якщо я там задам ще раз ось сюди 5, припустимо, і ключ буде не унікальний, нам React таки не помилку, що потрібно, у нас перевикористовуються ключі, і потрібно придумати щось унікальне.
Є можливість, ну зазвичай це, якщо ви використовуєте якийсь список якихось елементів з бази даних, у вас є унікальна ID, воно по-любому завжди буде унікальне, і тому бажано його використовувати. Індекси бажано краще не використовувати, тому що інколи елементи з масиву мають властивість видалятися, а індекси лишаються, по суті, ті самі в ключах. І може некоректно працювати ваша програма. Тому, щоб ви собі знали, що старайтесь використовувати завжди унікальні значення до конкретного елементу. Ось. По суті, ось це як працює у нас ключі з масивами. Далі Террі також розказував, що є така, як фрагменти. Це хороша заміна масиву, тому що не потрібно це вже паритись на рахунок цих ключів. Рек сам знає, що в нього є от порядок таких елементів, він сам це все може під капотом собі прохендлити. Ви просто мусите це обгорнути в тег React Fragment або просто відкриваючи-закриваючи тег, ну, якщо підтримка є цього синтаксису. Але зазвичай на проєктах ще стоїть старі настройки, то переважно ви побачите такий запис React Fragment. Як воно працює, тобто теж є приклад невеличкий. Як в загальному типу, от. Дивіться, у нас є список також, той самий список, ну трошки по-іншому, дивіться, у нас є ліжки, я тут вже захардкодив, 4-5, є boolean значення is admin, в даному випадку, яке я передаю false. Тобто цей запис означає, от в квадратних, в фігурних дужках, якщо is admin true, то рендерити admin menu. Admin menu – це у нас окремий компонент, який вертає фрагменти, фрагмент один, з трьома ліжками. В даному випадку, якщо от, я зміню це на true, у нас повністю відрендериться нормальний список від 1 до 5, тому що у нас із admin true. І плюс цього, що у нас от, фрагментів, що нам не потрібно це огортати в div, тому що це поламає структуру нашого списку, бо не можеш мати там ul всередині div, в якого там пару ліжок і тому подібне. Але от вам конкретно треба винести оцей компонент, бо це адмінка, да? Адмін якісь штуки, ви собі винесли це окремо, тому що ну, це корисно насправді. І ви можете от, використовувати якраз для цього таких штук фрагменти. Ось. Також синтаксис, до речі, запису isAdmin. isAdmin можна, якщо ви знаєте точно, що там має прийти true, то ви просто можете записати ось так. isAdmin – це просто як флаг передається true завжди і все. Ось. Йдемо далі. Про пси. Відповідно, кожна пропса, яку ви передаєте в інший компонент, якийсь дочірній, це формується в об'єкт, як я вже раніше казав. Наприклад, я сюди передав header, body, footer, і вони також приходять сюди. Header, body, footer. І вони є read-only, ви не можете тут змінити цей об'єкт, і щоб він тут теж змінився. Тобто, і не потрібно так робити. Ви робите завжди все зверху вниз, щоб у вас було все завжди закрито в своєму скопі. Тобто, кожен компонент мав свій скоп і мав свою логіку. Тому вам не треба паритись, що ви тут щось поміняєте, і тут у вас поламаються півеплікухи. Але краще, от, якщо це об'єкт, то використовувати копію об'єкту завжди. Покажу, як працює от children property на пару з іншими пропсами. Так, що у нас є? У нас є app, який нічого не приймає, рендерить header, тобто H2, і компонент button. Як бачите, button написаний з великої букви. Це не звичайний от тег, це от іменно компонент. Він приймає Click Me. Це так, дивіться, якщо ви хочете передати щось от всередину компоненту як children його, то як з домашнього завдання ви маєте знати, то потрібно отак от передати. Відкрити тег, написати щось тут, закрити тег. Там з тег, наприклад, там hello. І відповідно у нас тут також текст поміняється. Що являє собою сам button? Дивіться, button це звичайний компонент, який приймає також пропси. Children, background, color, і цей запис означає решта properties. Тобто це йде спред оператор, який
включає в себе все, що було в цьому об'єкті, за винятком оцих ключів, що ви деструктуризували. Якщо, ну, якщо ви не стикалися з таким. Ось. Для чого нам цей background і color? Ми це просто сетимо його в style, щоб наша кнопка мала якийсь стиль. Ці пропси, що лишаються решта, ну, нам ж не треба там в button передавати background і color, правильно? Ми їх виключаємо і передаємо те, що лишилось. Тобто props і все. Тобто, якщо я там передам сюди onClick, якоїсь там функція. І подивимося на консолі. Якщо на неї нажму, в мене виведеться в консолі клік. Я не визначив його, я його тут не приймаю наявно, але я знаю, що це кнопка, і вона має мати клік. Відповідно, я просто передаю те, що має приймати кнопка зразу в пропси. Щоб ви не путались, для чого я це зробив. Ось. Звідки в нас береться color? А, добре, а звідки в нас береться текст? Бачите, є такий, така пропса от, в React як children. Я не передаю явно children сюди, я передаю children ось так от. І вона приходить сюди як children. І ми можемо відповідно робити цим children, що хочемо. Так само, як звичайною пропсою. Тобто відрендерити чи не відрендерити по певній умові і не паритися, що в нас щось буде не працювати. Children я можу, в принципі, передати так, якщо я не помиляюся. Да. І, як бачите, children один тепер. Тобто це без різниці. Це звичайна property, просто це синтетичний цукор, насправді, і все. Ось. Так само, як ми знаємо, що button, в принципі, має мати свій children, ми можемо видалити це явне відображення і зробити, передати його, лишити його в цих решта пропсах. Тобто, ми його тут не деструктуризуємо, відповідно, воно буде наявне тут в пропсах і піде в той самий button. Відповідно, у нас нічого не помінялося. Є такий пакет в React також, як PropTypes. А для чого він? Він переважно існує для валідації ваших даних, що якщо ви там щось забули передати, а цьому компоненту дійсно треба це property, бо інакше не може нормально працювати, то ми можемо це зазначити в PropTypes і Default Props. Тобто, PropTypes визначає тип даних, який ми має конкретна пропса. От background у нас string, бо це відповідно колір. Колір, звичайно, це теж string, а children це може бути один з там, наприклад, бачите, такий запис one of type. Один з можливих типів. Це може бути нода, це може бути string, я можу тут описати будь-що. І якщо бачите цей запис, він is required. Тобто це означає, що він обов'язковий для передачі. Якщо ви не передасте children, от в даному випадку, якщо ось так, нам рядки не помилку, що required, що children marker is required. І при розробці зразу можете собі просто бачити, що ви робите не так, і це дуже допомагає насправді. Ось. Що з остальними пропсами, які не є required, я їх сюди наявно не передавав, але я їх зазначив ось тут як дефолтні, background буде black, а колір буде white. Так що і відповідно, якщо я там зміню ось тут дефолтну пропсу на red, вона тут теж вона стане red. Хоча я не передаю, я просто можу передати от її тут, там background yellow, у мене background буде yellow. Тобто, якщо я його передаю явно, то використати це. Якщо його немає, то буде використовувати з дефолтні наші пропси звідси. Зазначення – це як статичне поле в класах, як просте поле кожного об'єкта, PropTypes і Default Props. Ось. Це те, що вам треба знати про такі, як Children і дефолтні Properties. Відповідно, від різниці звичайних функцій ви можете декларувати ваші класи як компоненти. Тобто, перепрошую, ваші компоненти як класи. Для цього просто потрібно, щоб ви унаслідувались, хто працював, має уявлення, що таке OP, там, унаслідувались від React Component. Це також клас,
який має такі от логіку, як працювати всередині, тобто має відповідно свої методи, свої лайфсайкли, які ви можете тут оверрайднути, тобто в цьому класі, якщо вам потрібно. Це от різниця в тому, що от незвичайні функції прописи зберігаються в контексті. От щоб воно не приходить з функції, з рендеру, да? Воно приходить, зберігається в ZIS, props, і ви можете так же саме його деструктуризувати і передати сюди. Тобто текст такий-то, children такий-то. Ось. Відповідно, також клас може мати свій state, який є мутабельним в тому випадку, якщо ви там, ну, тобто сам об'єкт не є мутабельним, але ви можете його змінювати, чим заставити ваш компонент перерендеритись з інакшим якимось станом. Тобто, я зараз покажу наприклад. Наприклад, ось тут є от на state show false, тобто з ключом show, значить у нього false. І є кнопка, яка при кліку сетить state на протилежний. А тут, якщо show true, то ми показуємо ось цей от div. Якщо воно false, то він просто його не буде в домі і все. Тобто у вас буде тільки вжатись кнопка. Це зазвичай нормальна логіка, це така тривіальна задача, коли вам потрібно щось опціонально відобразити типу, по кліку кнопки. І ви не хочете там це все зберігати в домі там, з display none, щоб не нагромаджувати. Покажу це на прикладі state. Є app у нас, є в нього конструктор, є state, який потрібно зберігати в zState. React сам вже, ось цей React Component, знає, що робити з цим zState. Через то, ну, потрібно це, щоб було правильно, все було через zState. І ми зазначаємо show false, counter 0. Є в нас метод класу onClick, який сетить state на протилежний. Тобто ми можемо сюди передати функцію, а не тільки об'єкт, яка буде вертати об'єкт, але ось тут, в аргументах цієї функції, буде наш попередній state. Тобто, якщо вам потрібно витягнути, щось поміняти, порахувати під час сечення state. Ми сетимо тут state на протилежний, і якщо у нас state міняється на протилежний, ми сетимо counter плюс 1. Інакше просто сетимо такий, як був, ну, не міняємо. Тобто. В рендері у нас є кнопка, яка от приймає цей ZIS onClick. Чому ZIS? Тому що це той самий контекст класу, і щоб достукати з нього, потрібно використати ZIS. І відповідно є от умова ZIS state show. Якщо ZIS state show, то показувати каунтер з цим от числом, що в нас в стейті. Тобто, що ми тут от нарахували. Я зараз покажу, дивіться. Якщо я нажму клік, у нас каунтер появився, оцей надпис, і число от стало 1. Я знову жму клік. Каунтер сховався, і коли я другий раз нажму, в нас же каунтер буде 2, тому що іменно оцей state каунтер, вже інкрементувався ще на 1. І, відповідно, це такі задачі, які також будете ви зустрічати, працюючи з React. Про цей запис. ZIS onClick bind ZIS. Для чого це? Для того, що якщо ви там десь будете передавати ці ваші методи вниз по структурі, контекст може загубитися, тобто воно не буде знати, який саме ZIS використовувати, воно буде просто undefined. І для того, щоб цей метод завжди мав свій актуальний ZIS, потрібно його прибіндити до конкретного класу. Є зараз альтернатива в синтаксису, що, ну, тобто ви можете замість написання з цього кучу біндів, буває методів дуже багато, можете написати ось так от. Через arrow function, який завжди буде брати ZIS з контексту класу. І, відповідно, нічого не помінялось, і ми зберегли один рядок коду. Ось. В принципі, про це все. Дивіться, про івенти. Припустимо, у нас є якась форма, і нам потрібно якось її засабмітити, там, ну, так само, звичайно, sign up, да? Username, email, password. І кнопка sign up. Покажу на демо, як це можна зробити, для прикладу, легко. Припустимо, у нас, звичайно, є форма, тобто, це, звичайно, верстка, є функція form, яка має onSubmit,
Зараз це далі. Є там якісь інпути, тобто юзернейм, емейл, знаймемо там name email, placeholder email, тому подібне. І кнопка submit. І відповідно на сабміт цієї форми ми маємо івент, який приходить. Івент відповідно type submit. Тільки якщо ви знаєте, як працює submit форма, він перезагружає сторінку. Тобто він завжди, коли ви там нажмете submit якоїсь форми, він буде переадресовуватись на action, який в ньому заданий. По дефолту він це та сама сторінка. Для цього, щоб запобігти цього, нам потрібно зробити prefend default, і у нас сторінка не перезагрузиться. Що робимо ми тут? Ми маємо event target. Target – це у нас сама конкретна форма, тобто сам DOM-елемент. І я передаю це в функцію, яку я тут створив. Це звичайний reduce нашої форми, який бере по нейму нашого елементу, тобто якийсь конкретний input. Да? От у нас input має name. Ми дивимося, якщо цей name є, то ми спредимо об'єкт, тобто наповнюємо об'єкт кожен раз з цим value, який в нього введений. Тобто ключ value буде у нас такий об'єкт. Покажу зараз це на прикладі. От, припустимо, я от зараз заповню там якийсь username, там password, about me, і нажму enter. Ой, ні, тут не получиться. І submit, да? І сюди нам приходить об'єкт. Сюди нам приходить об'єкт, який має цей самий юзернейм, що я ввів. Емейл пустий, бо я нічого не вводив. Паспорт такий і about me теж такий. Відповідно, ми можемо цими даними вже якось відправляти на сервер, валідувати, наприклад, якщо ми не хочемо ще, ну, там, зробити якісь там, вивести помилки, що там емейл невалідний, чи юзернейм, чи емейл такий вже існує, чи юзернейм потрібно там певним, чи, ну, пароль за короткий, будь-що. Ми можемо тут валідувати в цьому сабміті і там працювати вже з стейтом, засетити ерори, відображати там конкретно там над якийсь там, не знаю, тут буде діл з еророю, там якісь буде назберігати стейт. Тобто це можна працювати з цим дуже широко, все в залежності від вашої фантазії. Але це такий звичайний от простий спосіб сабміту самої форми. Є така штука, як ще Controlled Components. Це такий підхід заповнення полів форми, як контрольовані значення. Тобто, припустимо, я краще покажу на прикладі. На кожен від нашого інпуту, на кожну зміну нашого інпута, ми сетимо це значення в state, і воно завжди там актуальне. Тобто, що ми можемо навіть перевіряти, чи там, якщо у вас там інпут якийсь type number, а ви вводите там числа, то ви можете це проконтролювати іменно в цьому onChange, і у вас, відповідно, не буде мінятися ніяк це поле. Це дуже зручно в деяких випадках, якраз от як з цим type number. Покажу, як воно виглядає в коді. Та сама форма. Тільки це вже йде компонент, тобто клас. В нього є zState з цими полями, які ми маємо тут. Тобто username, email, password і about me. Це по дефолту це пусті стрічки. Якщо я хочу, там, наприклад, якась форма редагується, я можу, там, продаю в пропсах, от, звідси в конструктор, продаю в пропсах, припустимо, якісь значення, там, username, там, наприклад, там, username apico, да? І тут в мене заповниться відповідно вже саме апіко. Тож те, що буде по дефолту. Я можу це міняти, типу, але ну, по дефолту у нас, якщо вам потрібно щось зазначити, то зазначайте це в дефолт стейті. Є відповідно два методи: handle submit і handle change. Виглядає, може, страшно, не знаю, зараз поясню. Дивіться, я беру стейту з цього, те, що я тут зазначив, username, email, password і about me. Я витягую це от з того самого зі state. Деструктуризацію, да? У мене є ці поля всі. І передаю в input конкретно, припустимо, в input name username, я передаю value username. Тобто це означає, що кожен раз в цьому інпуті буде тільки актуальне значення цього поля. Тобто те, що в стейті, буде у вас іменно в інпуті. Тобто не може бути інакше. Ви не можете там навіть ставити нічого буде, якщо от у вас не міняється стейт. Я вам продаємо onChange callback.
який відповідно хендлить, що нам потрібно зробити. Дивіться, у нас є от відповідно target, це тобто сам input. В нього є такі атрибути, як name і value. Тобто це щось, то, що нове прийшло, да? То, що в ньому є. Я беру по цьому name, як ключ, сечу це value, що в ньому прийшло з івента. Тобто ми щось вводимо, івент відповідно відбувся. І от я зараз покажу, от якщо console log. Name value. І припустимо. Припустимо, у мене є username, да, я от ввожу там Q, і мені прийшло, що це ключ name, username, а значення Q. Я от true, мені прийде username, той самий ключ, value, пуста стрічка. Те саме з паролем. Бачите, на кожен від відбувається цей unchange. І ми можемо буквально бути впевнені, що у нас все правильно в стейті, правильне значення. Відповідно, в інпутах наше також завжди буде правильне значення. З сабмітом, бачите, якщо ми використовуємо такий підхід, як з controlled components, всі наші ці дані при сабміті будуть завжди в стейті. Тобто нам не треба вже редюсити форму, витягувати там значення по ключах і тому подібне. Я просто жму сабміт. Ладно, валідація мейлу. Я жму submit, і мені приходить той самий об'єкт, де ключ username, email такий-то, пароль такий-то. Ми можемо теж так само валідувати тут дані, використовувати якийсь тут, не знаю, там об'єкт error, припустимо, де типу ключ буде так, наприклад, там, не знаю, там username, там false, да? А коли ми там, от у нас username пустий, припустимо, там при сабміті, будемося, там, if, там, не знаю, там, form, data, там, username, да, що і там, trim, ну, тобто ми там, щоб ми не дозволяємо пусті строки, да, от, сабмітити. Ми, відповідно, можемо там зробити this, set state, там error, дякую. Дивіться, я беру попереднє значення нашої ерори, бо це у нас вложений об'єкт. Мені потрібно, щоб його заекстендити, мені потрібно, щоб, ну, щоб змінити цей ерор, але не забрати решту от його значень. Я беру оцей ерор, створюю як новий об'єкт, спреджую цей старий ерор і передаю, припустимо, значення username true. Ось. Для чого я це роблю? Тобто, тут в рендері ми можемо витягнути наш ерор. І десь собі, ось тут, там, наприклад, під дівом, не знаю, показати там ще один дів. Там, дивіться, умови, які я показував, пишуться ось так, в фігурних дужках. Тобто ми можемо написати, якщо в об'єкті error значення username дорівнює true, тобто можемо написати ось так, да, там, явно, але це не обов'язково. Типу, якщо це не число, там чи ще щось, бо якщо там буде значення 0, і воно десь false, то воно у вас і так і відрендериться, як 0, типу. І тут, наприклад, там incorrect username. І дивіться, що у нас відбудеться. Ось. Я от, припустимо, ввожу якийсь пароль, але не ввожу username. І жму submit. І в мене тут відобразилося опційне поле incorrect username. Тобто ми можемо таким чином валідувати наші, якось показати юзеру, що ви робите не так. Тобто звичайним зміною стейту. І це буквально тут зміна. Та? І показуємо при умові діл. Ось. Давайте йдемо далі. Ви задавайте, може, питання, може, щось не зрозуміло. Можна я? Так. Да? Ви заключили, розказували. Ну, для чого мені
потрібні ці ключі? Чи система React сам всередині не може генерувати свої ключі, які ви там бачите? Мені вони не потрібні, розумієте, для чого мені вручну їх там писати? React потрібно ці ключі, якщо ви там використовуєте масив. Припустимо, у вас є там список якихось елементів, не знаю, там від першого до п'ятого, да? Там 1, 2, 3, 4, 5. І ви там, у вас, це звичайно якісь там документи з бази даних там, чи щось таке. І ви, припустимо, видаляєте один. І React знає, що в нього там п'ятий елемент був на п'ятому місці, а зараз він, типу, на четвертому. І, ну, відповідно, він віртуальний дом так працює, що йому потрібно знати конкретно, де, що це елемент, і що в нього, ну, йому не потрібно думати, що в нього там збоку, який він там по порядку, але він хоче знати, на який саме children звернутися. Потрібно цей ключ, по цьому ключу воно і дивиться. Тому... Ну, я розумію, чи не можна якусь бібліотеку підключити, щоб ці ключі вони самі унікальні створювалися? Що ви кажете, що можна, але унікальний для кожного елементу масиву. Треба зараз думати, який унікальний ключ. Не потрібно. Це переважно, ну, на практиці я те, що скажу. Це зазвичай просто якась ID-шка документу з цього, з бази даних. Ви переважно ви рендерите якісь елементи, які берете з бази даних. Тобто якісь там, не знаю, пости, там, коменти, да? В нього є своя унікальна ID-шка. Вона завжди буде такою, тобто вона не зміниться ніколи. Можна собі питання, що на рахунок спереду оператора? Можу всі прокси, навіть якщо вони мені не потрібні, передавати вниз. Чи це впливає якось на продуктивність всієї? Про це трошки пізніше розкажу, про як от запобігти іменно лишнього перформансу, ну, тобто погіршення перформансу. Інколи впливає, інколи це не грає ніякої різниці. Зараз от що ж, як хендлити селекшн, розкажу. Ну, це також от звичайні такі юзкейси, коли у нас є от в рендері select значенням там background color, який приходить зі стейту. В стейті у нас от є просто масив там кольорів red, green, blue, yellow. Да? Я беру перший цей елемент, засечу в стейт, він був завжди тут по дефолту red. Є от handle color, це значення, яке приходить з івенту. Це от сложена дестабілізація, може хто не стикався, і це лякає. Це то саме, що event, ой, я припишу value, event target value. І ось це просто заміняємо на event. Ну, просто витягується все глибоко-глибоко, і по суті це то саме. Відповідно, на зміну цього background color перерендерується наш сам компонент, тобто відбувається метод render, і знову сетиться актуальний колір. Наприклад, якщо зараз у нас тут red і background color red, що я тут зазначаю, от, style background color, color, у нас білий. І відображаю відповідно сам текст. Коли я змінюю там на green, в мене міняється background color цього div'а. І так що ж теж текст міняється зі стейту. Бо це все береться сюди. Раз нажали в цьому в handle color, і в нас відповідно відбувся рендер і змінилося весь стан нашої сторінки. Ось. Це все просто. Також чекбокси, радіобатони. Покажу швидко. Так. Дуже багато прикладів, бо переважно ви будете якраз з тими прикладами стикатися, не будете знати, як це зробити. Це звичайний компонент, там, який має от в стейті remember, false і gender male. Є onCheck, тобто це функція, яка буде міняти state remember checked чи не checked. І onChoice, це те, що я буду вибирати ось тут male і female. Тобто просто от value буде от те, що приходить email чи female. І форма з інпутом checkbox, яке приймає відповідно, це саме controller component. Тобто він приймає remember і передає його сюди. І onChange, який приймає this onCheck. Відповідно, другий інпут з тайпом radio, ну, тобто два інпути в даному випадку. Це має name gender і
тут є значення value, male, перепрошую, а тут значення female. Чекіт в нього, якщо гендер подорівнює male, а тут якщо female. Відповідно, вдвом я передаю onChange, той самий, один той самий callback onChoice, який просто міняє state gender на value. Відповідно, зараз покажу, як воно працює. Це просто, от, коли я клікаю на check true, в мене приходить сюди от onCheck, check it true. Коли я жму ще раз його, приходить false. І так далі. Так само і з цим. Якщо я жму на female, приходить мені ось сюди от female. Коли я жму сюди, приходить male. І відповідно тут завжди актуальні дані. Ми можемо це легко засабмітити, просто витягнувши його зі стейту. Ось. Lifecycle. Це така обширна тема, в принципі. Вам на минулій лекції розказували так трошки вскользь про це. Які є методи, як вони працюють. Зараз покажу це на прикладах, бо почитати ви можете, в принципі, це все в документації, якщо не поймете. Але от я покажу краще на прикладах, тому що я поки сам не попробував, я не поняв. Припустимо, от почнемо з маленького. У нас є звичайний клас-компонент, і в нього є звичайний конструктор. І є метод render. Якщо подивитись на лог, то спочатку відбувся конструктор, а потім, відповідно, сам рендер. Це такий маленький приклад. Щоб ви знали порядок просто виконання цього лайфсайклу. Також є метод compingWheelMount. Він зараз deprecated, його вже не буде в наступній версії React, але якщо ви будете працювати з старішими проектами, старими версіями, ви по-любому з ним стикнетеся і краще знати його, як він працює, що це таке. Відповідно, от як також порядок покажу. Дивіться, конструктор спочатку спрацьовує, як завжди. Тобто це перший метод при створенні якогось інстансу об'єкту, це спрацьовує конструктор. Потім, перед мутуванням самого компоненту в DOM, тобто спрацьовує компонент willMount, як бачите, порядок. І після чого відбувається вже сам рендер. Далі в нас decomponentDidMount. О, да. Це вже цікавіший метод, тому що зазвичай його використовують і для таких задач, як фетчення якихось даних з API зовнішнього, там, чи ініціалізація якихось івентів в DOM і так далі. Припустимо, дивіться, у нас от загрузився, відрендерився компонент. Відбувся конструктор, компонент willMount, відбувся рендер, і потім компонент didMount. Тобто такий порядок. Тобто вже після рендеру він відбувається. Ви знаєте точно, що у вас в домі вже є ці елементи, ви можете щось на них там, якісь такі, написати костелі з івентами, там, чи ще щось. Ну, це буває всяке, і це потрібно. Також ви можете в didMount фетчити дані з якоїсь API. Тобто в мене є от функція така от невеличка, да, яка просто використовує нативний фетч на JSON placeholder API. І вертає мені JSON, звичайно. Ця функція синхронна, тому вона вертає проміс, тому я це от роблю через Zen. Тобто, що я беру? Я беру, виконую fetch data, потім приходять мені ці пости, що я от захотів, і сечу їх в state. Тобто в state у мене зараз пости і масиви. Тобто, якщо от загрузитись, якщо загрузити спочатку, от перезвернути сторінку. Їх спочатку нема, там на секундочку, да, на півсекунди, але потім вони фетчаться і появляються. Зараз покажу це більш наглядніше. І замітьте, що тут бачите, відбувся компонент willMount, render, didMount, а потім знову render. Це через те, що я тут засетив state. Якщо я це от закоментую, рендер не відбудеться. Бо state, відповідно, не змінився, компонент не, для чого йому ще раз рендеритися. Ось. Для чого ось такий підхід використовувати? Припустимо, я хочу показати якийсь лоудер. У мене я от, по дефолту я знаю, що я цим компонентом тут фетчу дані, в мене loading завжди true. І в мене він буде false тільки в тому випадку, коли в мене дані всі загрузяться. Я просто беру, і коли от
фетчення даних закінчиться, коли проміс сам от зарезолвиться, я сечу isLoading false. Тобто це буде там через секунду, через пів, через три, це неважливо. Я от знаю, що я тут сюди засечу false, і тоді в мене я буду точно знати, що от в мене відрендерилось, скачались дані з інтернетів тих ваших. От. І дивіться, як можна хендлити сам loader. Він зберігається в стейті, це звичайна пропса, звичайний state property в мене увазі. І ми можемо працювати як, ну, це звичайний boolean, коротше. Спочатку він true, тобто, якщо я зроблю там if і loading і там верну, припустимо, там і там напишу loading, да? Припустимо, дивіться, як воно буде працювати при ініціалізації. Тобто, в мене завжди буде такий вічний loading, тому що в мене по дефолту loading true, а false він стане тоді, коли дані підгрузяться. Відповідно, коли оце значення стейту зміниться, це десь false і вернеться вже цей блок з нашими постами з API, який відбразиться кожен там його title. Ви бачите, отут ключі. От в мене завжди приходить ID-шка, я просто його передаю в key, і я знаю, що це унікальний елемент. Відповідно, щоб показати це може більш наглядніше, не знаю. От я все таймав того, да? Там, припустимо, на 3 секунди. І в цій функції ось лоудінг зараз висить, і через 3 секунди відповідно підтверджаються наші пости. Зазвичай це так воно є. Тобто, ну, поки там якийсь спіннер крутиться чи ще щось, ну, воно чекає, і поки що юзер розуміє, що поки що дані грузяться, то щоб не переживав. Відповідно, ми чекаємо. Тут об загрузились пости. В принципі, це такі use case, які в будь-якій аплікусі використовуються. Далі. Ще один deprecated метод. Насправді він дуже корисний буває, коли ви там використовуєте state, який формується з верхніх пропсів, тобто який ви, коли ви продаєте пропси якогось з верхнього компоненту, а потім, ну, засадите його в state, а потім його там пересечуєте. І вам треба завжди, щоб було і актуальний список в цьому стейті, тобто там елементі, наприклад. Ну, тяжко сказати, це тяжко пояснити, легше показати, мабуть. Ну, дивіться, у нас є наш app-компонент, в якому є state name. Є input, який при зміні просто сетить state, ну, ще не контролить input. Ми його сетимо value з таргетом. І відповідно компоненція перерендерюється. І є child component. Це також звичайний компонент, в принципі, який має lifecycle component will receive props і рендер, який нічого, в принципі, не рендерить. Я можу тут написати там відповідно. Дивіться, якщо у нас зараз відбувся, дивіться, от при першому рендері відбувся конструктор, спрацював і рендер. Цей лайфсайкл він не спрацьовує, тому що він пропсів ще нових не отримав, тобто при ініціалізації він не спрацьовує, тільки вже після перерендерів. І є у нас інпут, тобто який, дивіться, можу змінити, там написати, наприклад, Q. Що зараз тут сталося? Стільки логів, стільки логіки. Дивіться, у нас відбувся оцей старий конструктор рендер. У нас відбувся компонент will receive props, який має доступ до контексту, і ми можемо подивитися, які на зараз поточні properties, ну, тобто попередні пропси, от зараз по компоненті. Поки що він не перерендерився, поки вони ще не помінялись. Тобто в даному випадку у нас пропси були name, це пуста стрічка. Є, який приходить next props, тобто пропси, які приходять нові, тобто у нас тут змінився name, да, от в стейті тут, а я його сюди передаю, тобто зі стейту. І відповідно він змінився, і прийшло сюди нові пропси.
І відповідно ми тут можемо перевірити, там, чи ці значення якісь змінені, чи не змінені. Якщо так, то якусь там логіку зробити, там, засетити стейт, поки що компонент не почав рендеритись. Цей метод просто, він є, його зараз бажано використовувати, тому що він, його видалять в 17-му реакті, але по-любому ви з ним стикнетесь. Тобто це буде по-любому. Так. Далі, що там? Компонент, shoot component update. На рахунок оптимізації самих компонентів. React має можливість хендлити, тобто ви можете, тобто сказати React, що перерендерувати, що не перерендерувати. Тобто, знову покажу, та сама апка, input з кнопкою якимось каунтером і child component, який ми продаємо name зі стейту і counter також зі стейту. Child component – це також конструктор, і shoot component update має цей метод. Йому приходить next props, ну і ще next state, але оскільки тут state нема, то я його не писав. Тобто там пустий об'єкт буде. Дивіться, shoot component update завжди має вертати booleве значення true або false. Якщо вернете true, то завжди, от припустимо true, то компонент буде перерендеруватись завжди. Ось отак от, припустимо, да? Дивіться, у нас відбувся конструктор, рендер. Я змінив, припустимо, queue написав, де змінив input. Name змінився, і відповідно було hello, стало queue. Компонент перерендерився. Тут відобразилось queue. І відповідно ми можемо побачити, що в next props, в this props, перепрошую, у нас було hello, а в next props у нас вже queue, тобто у нас змінилось це значення. І відповідно ми можемо це все проконтролювати, чи рендерити лишній раз там компонент, чи не рендерити. І, бо буває таке, що ми можемо на нижчому рівні там якимось там елементу списку собі провірити, чи потрібно нам саме цей компонент перерендерити, чи тільки один якийсь там, який змінився. Це дуже допомагає насправді, бо переважно React рендерить все, якщо там нічого немає, ніяких перевірок. Ну, і хіба там використовувати тут pure компоненти, там все, ще всякі штуки, типу, які вам зараз знати не треба. Дивіться, до іншого випадок. Я вертаю завжди false. У мене тут зазначено hello. Я ввожу тут Q. Як бачите, у мене hello не змінилось. У мене прийшли от this props hello, next props Q. Але в рендер воно не пішло. Тобто компонент лишився на своєму стані і відповідно ніяких там сильних перформанс дій не було. Тобто, ну, нагрузки на сам дом. Для чого це все я вам показую? Дивіться, от є у нас, припустимо, next prop і this props. Ми можемо порівняти. Якщо this props name не дорівнює this next props name, або this props counter не дорівнює next prop counter, це значення ми вертаємо. Тобто, якщо хоча б одне з цих значень змінилося, тоді ми будемо перерендерити компонент. Інакше, типу, сенсу цьому немає. Це такий примітивний приклад, тому що у нас тільки цих дві пропси я передаю. Але буває таке, що ми там можемо передавати будь-що, але вам треба тільки перерендерити, коли зміниться хоча б один з них. Ну, таке часто буває. От як там подивимося, от рендер відбувається завжди. Каунтер я змінив, рендер відбувся. Shoot component update завжди відбувається при зміні стейту чи зміні пропсів. Ось. Да, і по дефолту воно завжди true. Тобто shoot component update завжди буде вертати true, якщо ви його не оверайдните. Ще один deprecated метод, який як component will update, який відбувається безпосередньо перед рендером, перед ререндером вашого компоненту. Тобто, от як було раніше, да, от відбувався did mount, там will mount, did mount, а тут відповідно перед ререндером відбувається компонент will update. Це то чи не то? Да, то. Дивіться, той самий компонент з неймом в стейті, який передається в child. В нього є в конструкторі свій counter, є willMount, тобто який от виконався конструктор, willMount і render. Receive props і component, shoot component update, який завжди вертає true. Я просто показав, щоб як воно після чого буде виконуватись.
і component will update, які приймає відповідно next props і next state. Тобто ми можемо також порівнювати там, мати доступ до this пропсів, до this state і мати до наступних, тобто які от прийшли зверху. Відповідно, коли я зміню якісь от пропси зверху, тобто name, да, він мені прийшов в пропсах, не зі state приходить, а в пропсах це ви саме цей компонент, в компонент child, я маю на увазі. У мене спрацьовує компонент will receive props, this props, next props. Спрацьовує компонент should component update. Ми йому вертаємо true завжди, щоб не перевіряти. Це таке. І спрацьовує компонент will update, який ми можемо тут подивитися, що в нас тут робиться. Тобто з стейтом, із пропсами, із попереднім, із поточними, із наступними маціонами. Я хочу, щоб ви просто знали, що він же не використовується також deprecated, але він є. В ньому зазвичай обчислення яких не роблять, тобто якісь там якісь мажорних, але типу він є, вони раніше його придумали, зараз вже випалюють. Натомість, типу, є такий ще метод, як компонент didUpdate. Це вже це як didMount, але після ререндеру. Тобто він спрацьовує вже після того, як наш рендер відбувся. Як бачите, знову спрацьовує конструктор, компонент willMount. Я міняю тут якісь значення. Спрацьовує мені should component update, will receive prop, should component update, component will update. Компонент will update, да. З такими то пропсами і з наступними. Тобто, якщо тут глянути. Ви це бачите, в чому різниця між will update і did update? Will update приймає next props і next state. А did update відбувся вже після рендеру. Відповідно, в нього вже в ZIS є актуальні properties і актуальний state. Тобто він вже є. І відповідно, для того, щоб якісь мати можливість порівняти ці от значення, йому передається prev-props і prev-state. Як бачите, в will-update в ZIS props пустий name, next props queue. І тут, а тут навпаки. Тобто в ZIS пропсах у нас вже актуальне значення, а попередньо у нас пуста стрічка. Що ви не путались там, і бувало таке, що просто чого воно там неправильно приходить, бо це насправді це попереднє значення, а не ті, що є. Так, і дивіться, і такий немаловажний метод lifecycle component will unmount. Він виконується при видаленні самого компонента з дому, тобто самого елемента. Тобто, якщо він там десь от пропаде, він зразу от виконується. Там, наприклад, ви навішали десь якийсь там, не знаю, на Windows, навішали якийсь resize, коли ви при resize там виводите якесь значення, чи там міняєте якусь, не знаю, там, media queries у вас так працюють, наприклад, чи ще щось. Ну, бувають різні випадки, я зустрічав різне. Але от для того, щоб чистити ці всі event listener'и, щоб вони не накопичувалися кожен раз в Windows, то потрібно їх чистити. Відповідно, для таких задач відповідно є от component will unmount. В даному випадку я покажу приклад з звичайним годинником, з таймером. Тобто у мене от є компонент з boolean значенням показувати чи не показувати, звичайний toggler, який от на show clock показує, рендерить компонент clock. В clock, дивіться, що я роблю. У мене є в стейті значення newDate, тобто при створенні цього компоненту у мене створиться от state, і в нього буде актуальне значення newDate. В компонент didMount я сечу інтервал кожної секунди і виконую функцію zTick. Цей тік це просто міняє state і сетить нову дату. Тобто кожну секунду я просто пересечую актуальну дату і відповідно у нас кожен раз буде відбуватись рендер. В рендері я беру це зі stateDate to local time string, тобто, щоб воно відобразилося нормально. І в компонент willOnMount, для того, щоб цей таймер не лишався постійно десь там далеко в пам'яті, нам потрібно почистити цей інтервал. Тобто, щоб якщо там це може бути будь-що там якісь сабскріпшени чи
не знаю, фетчення, якийсь спорінг даних, бувають різні задачі. І вам, щоб зупинити це, якраз цей метод лайфсайклу і пригодиться. Тобто там почистити там таймер ID, це просто тривіальна задача. Як от побачите зараз, дивіться, як коли нажимаю show clock, в мене появляється цей годинник. І кожної секунди він от визиває метод tick і сетить новий date. Відповідно, рендер перевідбувається. Коли ще раз нажму, відбувся component bill amount, і вже цей тік-так не виводиться в лог. Тобто все, ми точно знаємо, що ніяких там фетчень даних чи сабскріпшенів, вони зупинені всі, все нормально, пам'ять чиста, все спокійно. Ось такі задачі. От для цього це дуже важливий метод, насправді, багато де буде використовуватися. Є ще такий приклад, як component did catch. Він використовується, там Террі вам розказував за нього, що це, по суті, try-catch для вашого рендеру. Є приклади з трьох компонентів. Там error boundary, це тобто певний wrapper, для, в якому і зазначений цей метод, component did catch. Він приймає error info, error та error info, два аргумента. І при виконанні цього методу ми просто сетимо його сюди в стейк. Зараз воно null, да? Якщо там відбудеться якийсь error, то видно, у нас зміниться state. Якщо у нас там state – це не null, ми ретурнем якийсь там something went wrong і стек цієї помилки, наприклад. Чи ви там можете відправити це на якісь, не знаю, якісь зовнішні сервіси, щоб логувати ваші помилки. Якщо ж у нас все нормально, тобто помилки немає, то буде відображені наш children. Тобто ми просто вертаємо наш children те, що ми передали. Як це виглядає в коді? Дивіться, у нас є... Це все треба видавати. От так, дивіться. У нас є error boundary оцей. Дивіться, ми передаємо його тут як children, якийсь текст. Наприклад, оцей, да? І два баги контейнера. Я це також, мабуть, виділю, щоб було чистіше. І ще два error boundaries, з кожен з них по одному buggy counter. Прошу, да. Сам цей buggy counter – це звичайний компонент, який має свій counter, але тут в рендері така умова стоїть. Якщо цей state counter буде дорівнювати 5, то буде троватись error I'm crashed. Відповідно, коли тронеться ця ерора, відбудеться цей компонент did catch, і замість нашого компонента, оцього баги контейнера, відобразиться оцей от блок, something went wrong. На прикладі, от, це от дивіться, наприклад, я клікаю там по каунтерах, да? Пух, один пропав, something went wrong, там, I crashed. І опять тобто той самий, там, пух, пропав. I crashed. І тоді на третій. Працюють вони всі однаково. Ніяких помилок там в консоль не сипеться. Тобто ви можете це все контролювати ось таким от відповідним підходом. Далі що там у нас? В принципі, да. Встигли, да? Чи не встигли? По домашці, що хотів дати вам. Дивіться. Є апка, тобто вам потрібно якийсь написати мінімальний список, який буде рендеритись. Тобто, дивіться, ми маємо по суті бути три компоненти створених, тобто сам список, сам елемент, конкретний елемент цього списку та кнопка, яка буде грузити ще більше елементів. Тобто, припустимо, по дефолту у вас є список, має відображати 10 елементів. Потім коли нажимаєте more, має інкрементувати state і змінювати це вже значення на 20, там плюс 10, припустимо, да, якщо це можливо, тобто якщо там в дані ще є якісь. І так коли кожного натиску на more. Цей сам post-list компонент, він все, що має приймати, це props-su-posts і має рендерити в мапі, тобто це якась там улка, припустимо, да, а всередині цієї улки має бути map, де ви рендерите кожен раз post-list item. Не забудьте, що потрібно в цьому post-list item передати ключ, key.
Ще от на рахунок, от іменно, дивіться, postListItem, не потрібно передавати цей елемент як об'єкт. Передайте йому значення от, там, ID, title і body. Там, от якщо, дивіться, я, ці дані ви будете брати з JSON placeholder, це звичайні пусти, звичайно, от JSON-чик приходить. Не потрібно там ніяких IP, ключів настроювати, просто от фетчити собі і все. Як бачите, тут є 4 поля user ID, ID, title і body. Вам треба просто відрендерити там списку title такий-то і body таке-то. І так в кожному. Оце має заключатися, в принципі, це postListItem має рендерити цей компонент. І коли у вас, відповідно, буде рендеритися цей postListItem, задайте йому метод lifecycle shouldComponentUpdate тільки в тому випадку, якщо буде змінено якийсь title або буде змінено body. Тобто, так я, в принципі, показував з name і каунтером, там, по суті, логіка та сама. Передавайте це як ID, title, body, тобто, щоб легше було це перевіряти. Бо якщо ви передасте об'єкт, вам потрібно буде постійно витягувати там action дорівнює, там ви кажете action, там post дорівнює, post ID дорівнює, там title дорівнює не попередньому. Тобто це легше перевіряти. Я не розказував про pure компоненти, чим вони трошки краще звичайні. Там, в мене, дивіться, коли ми наслідуємося від React компонент, є ще можливість наслідуватися від React Pure Component. Він от такі примітивні значення перевіряє сам. І сам думає, бачить, чи рендерити це, чи не рендерити. Тобто через то от таким способом передавати от там plain даними, типу, це краще. Так, про це дивіться, це сам компонент, сам постліст має приймати тільки той масив, який ви йому передаєте, тобто який має рендерити. Тобто він не, саму логіку цього more-батона має хендлити сам цей app-компонент, тобто сам верхній компонент. І, відповідно, якщо ви передасте в postListItem там 20 значень, то відповідно тільки 20 він має відрендерити. Не більше, не менше. Вся логіка має бути в самому верхньому компоненті. І для, якщо там хтось встигне, хтось захоче, то додати пошук по там title body, тобто якийсь search input додати, який там про search буде фільтрувати ваші дані і виводити тільки ті, що підпадають під значення. Там title чи body. В загальному ви ще не встановлювали React, не працювали в загальному, так? Ну, хто працював, хто не працював. Дивіться, є такий пакет, блін, лінки я тут не прикріпив, здається, не? Ладно, я пізніше вам прикріплю тоді лінки на ці. І це є такий пакет, як Create React App. Це такий boilerplate для того, щоб просто легко можна було почати працювати з React без налаштувань. І просто от запустив і працюєш. Встановити його, звичайно, можна простим NPM чи NPX. Там просто встановлюєте його глобально, і він у вас є вже на вашій машині локальній. Коли у вас вже є відповідно якийсь. Коли у вас вже є цей пакет. Дивіться, припустимо, для того, щоб створити якийсь от вашу аплікуху, ви просто пишете Create React App. І назву вашого там, не знаю, там, як не знаю, Project. Там, да? У нас. Що? Ой, що? А, не можна з великою буквою. Сорі. Да. Да. Воно зараз буде підтримувати всі ці пакети, встановити їх само, тобто там зробить там YARN install чи NPM install, і ви просто вам що треба буде зробити, це там YARN start. Там, чи NPM старт запустити, і у вас запуститься сервіс. Я зараз просто покажу це на прикладі. Можна питати? Да. А нам ці дані потрібно витягувати, чи нам їх просто собі скопіювати? Витягувати. Тобто там, я, в принципі, в одному з прикладів, там, презентація, це і роблю. Там просто можете скопірувати, якщо не розберетесь як. А от цим, що там не треба їх, ну, типу, не передавати, це мається увазі. Прописи не передавати об'єкт, а розділити. Так, розділити по, так. Можна навіть перед оператором віддати. Типу. Просто, щоб були якісь такі, тобто, це було там type string. А, я забув додати, що бажано додати там якісь prop types, default props, якщо їх там немає, це
це просто ви побачите, як вони працюють, і просто щоб ви самі собі розібралися. Вірте, то краще просто попробувати сісти. У вас до четверга? Ні, до вівторка наступного. А, то що з четверга до четверга? Так, дивіться, бачите, тут написано, що там change dir project. І там npm start. Зараз запуститься вже встроєний сервер в React, тобто в його там React Script, там є свій пакет. І відповідно все, що нам, от, це відповідно все, це аплікухи, що зараз пропонує нам цей як React, Create React App. З кодом, що там, я зараз спробую відкрити. Да, от я от відкрию. От він. Як бачите, тут звичайно, от де структура звичайно пакету, тобто звичайно нашої аплікухи, де папка public з іконкою, з HTML. HTML це звичайно там от по суті це от div id root. І все. Ну, тобто там якісь там вівпорти і тому подібне. Там іконка, маніфест відображається. В сорсах у нас йде індекс файл, який є, в принципі, вступною точкою для запуску цього скрипта. І що він робить? Це просто рендерить нашу апку в цей root, що в нас в HTML, тобто сюди. Сервіс-воркери вам. Зараз взагалі можете про це не паритись, не задуматися. Захочете, почитаєте, захочете, не почитаєте. Це просто така штука є в Create React App. Тут з пакетів типу, є всього лиш React, React DOM останньої версії, і React Script, тобто це от, іменно це сервер, це всі от, тестові скрипти, це все налаштування, це все знаходиться всередині. І сам App собі містить звичайну функцію, яка вертає оцю розмітку, що ви бачите тут. Тобто якась лого оце отаке крутиться, якесь стилі, тобто там фонт, шрифт і тому подібне. І ви тут починаєте ось цей ап, то все можете сміло видаляти там і писати свій там, не знаю, пост, ліст, там, припустимо, компонент і там more button, якийсь компонент. Але, як ви розумієте, це у вас має хендлитись тут весь стейт, через то вам потрібно, щоб оце було клас, який екстендиться. Ой. Що? Ой, да. І, відповідно, це має бути метод рендер. Ось. Тобто, от, нічого не помінялось. А, не помінялось. Щось. А, у нас немає оцих компонентів, поки що задефайнено. Відповідно, це просто зараз пуста сторінка. Я можу тут написати там будь-що. І у вас цей сервер відразу перезапуститься, відобразиться тут цей текст, що я написав. Ось ці от два компонента мають знаходитися тут. Ось так от, один під одним. На батон має бути навішений конклік, який інкрементить ваш кількість показаних цих постів. Тут має прийматись пости самі, тобто зі стейту братись, якщо ви дивились уважно на лекцію. Але воно має прийматись вже обрізані, тобто ну, якщо ми тут нажали і в нас там, піднявся інкремент до, там, до 20, то відповідно сюди мають тільки 20 постів передатися. Якщо захочете, будете мати час чи можливість, можете додати якийсь там search bar, який буде фільтрувати ваші так само ще ці пости по тайтлу і баді.
Це от, в принципі, вся задача. Ключові слова чи що мається на увазі просто? Ну, просто серч, просто по словах, типу. Так, ну типу, там через. Можна через регулярку, можна по includes, там, як захочете. Фетчить дані в компоненті app чи постліст? Тут ці дані. Тут ця логіка, типу. Всі ці ваші компоненти, оці от search bar, post list і post item, можуть бути dump компонент, тобто без стейту. Ну, оскільки post list item, тобто він має бути рендериться всередині, тобто якщо там, не знаю, post list, тут має бути якийсь там, не знаю, масив, який там, який нам приходить там спостій, да? І тут пост. По суті, ось це вас має. І туди ви передаєте там цей пост, припустимо. Да? Сюди має прийти відповідно пост. Ладно, я так зараз за вас відлюбуюся напишу. Я просто кажу, що іменно post list item це от має бути класом також, тому що вам потрібно використати should component update, а щоб використати lifecycle, відповідно, треба вносити це як клас. Бажано розбивати ці всі компоненти по різних файлах, там тут можете там створити папочку тут якусь там components, де кожним файлом буде конкретний компонент. Крім цього, app є собі тут, хай собі тут і буде. А тут там post search bar, post list, more button, хай буде собі окремим файликом в цій папці. І просто імпортити його, все. Ще раз, що має button робити? Має інкрементувати значення відображених постів. Тобто по дефолту воно має бути 10. Тобто тільки спочатково має відображатись 10 постів. Тобто от загружається сторінка, і ви бачите тільки 10 цих постів, що вам прийшли з цього, з апішки, з API. Коли ви нажимаєте на цей more, типу, тут просто його зараз немає, не буде, да? Тут там нажимаєте на цю кнопку, у вас міняється стейт, і вже показується 20 постів замість тих. Ви фетчите дані один раз, тобто, хай, ну, поки що нехай так, щоб ви просто розібралися, як працює стейт, це буде простіше. Ви фетчите, зафетчили раз дані, зберегли там, куди треба, і просто вже потім кнопочкою цього показуєте, що вам треба, скільки вам треба постів показувати. Це зрозуміло? Якісь питання давайте, може. Наш час є, в принципі. Так, да, можете по 5. Буде кожен раз рендерити. Так. Ну, фетч відбудеться раз. А от іменно, да, типу, там то, що воно розрендерить весь список, це не страшно, тому що ви використаєте should component update в кожному з цих елементів, і у вас відрендериться тільки тих останніх 10, що додається. Типу. В тому і плюс його. Да. А домашнє робити в сендбоксі так вперше, чи... Можна так. Ви розібралися, як створити репозиторій з сендбоксу? Так. Там, в принципі, нічого складного ніби немає. Питання. Угу. А якщо ми робимо search там, по тих value, нехай, угу. В нас є вже типу всі дані, то які дані нам показати? Нам показати витягувати ті з 10 чи зі всього? Зі всього. Зі всього, але показувати тільки там 10 чи 20, так що, тобто, ліміт має бути незмінний, а от фільтрувати, тобто шукати дані по тих, що зі всього масиву, да. З цього всього масиву. Ну, типу, воно ж не завжди все відображається, але хочеться знайти, от, ще щось. Можливо, щось незрозуміло, можливо, повернутися до пари якихось слайдів. Не знаю, тих багато. Я так пролетів, але я думаю, що це надовше затягнеться. Ще раз про цей search. Да? Ти ж маєш шукати ті дані, які вже зарендерені на сторінці. Ні-ні, воно має сфетчені дані шукати. Вифетчені. А вже зі всіх? Так, але показувати тільки ті, що підпадають під title або підпадають під body. Тобто, якщо хоча б одне співпадіння там по includes чи regex, як захочете. То він ці дані тільки показувати. І бажано не враховувати кейс, тобто там можна приводити до ловеркейсу, як то, і тоді вже порівнювати. Так, ще щось.
Deprecated методи, дивіться. Wheel-mount. Вже його, він, ну, його він використовується, але його скоро видалять, він вже так ненадіжен, wheel-safe. Wheel-receive-props буде видалений. І wheel-update. Цих три методи, типу, їх не буде. Так, не бажано використовувати, ну, просто, розумієте, якщо ви там розробляєте якусь нову аплікуху, да, то ви знаєте, що можна юзати, що типу, там майбутньому, що не можна. Якщо ви там приходите на якийсь проєкт, який вже роками там от в продакшені і використовується там старіший React, тобто є ці там куча компонентів з цими методами, то ви по-любому це зустрінете і ви не скоро відійдете від того, тому що треба буде переписувати дуже багато всього. Тому знати, то, що воно є і для чого воно це потрібно. Ось. Оце дуже рідко використовується, але використовується. Зазвичай це просто обгортка, там зверху він там собі ініціалізовується, і ви собі там робите те, що хочете. Можна там в ньому, не знаю, там якийсь викинути поп-ап, що там ерора відбулася якась там рендері, юзеру сказати, що що то не так, там, наприклад. От. В принципі, це все. Якщо у вас немає питань, то, в принципі, подумаєшся ще щось. Оце з серчем це опціонально. Тобто ви можете собі робити, не робити, хто там розбереться. Це так. Я не показував це, як це робити. Ну, наближено я показую, як це робити в цих в лекції. Якщо ви розумієте, там, якщо не розумієте, там потрібно використати іменно controlled component. Тобто input, який буде зміняти state з тим, що ви вводите, і по цьому значенню вже буде фільтрувати дані ті, що от ви маєте. Можете подивитись попереднього року лекції, там, в принципі, то саме, похоже, щось таке було. Ось. Ще питання? Давайте так в слайдах пройдусь. А взагалі працювали там з класами раніше? Як працює там? Чи, не знаю, типу, що такий конструктор, чи, ну, для чого він? Ясно. Коли викликається об'єкт створюється, викликається зараз конструктор. Так, і там потрібно завжди передавати в конструктор, якщо цей клас наслідується від якогось іншого, потрібно викликати конструктор parent класу. Для цього і використовується от запис цей super, він якраз викликає конструктор батьківського класу. Оці controlled компоненти — це дуже корисна штука для всяких різних форм. Коли от ви дійсно от хочете там валідувати дані при кожному натисненню кнопки, там от видавати, що пароль не той, там чи ще щось. Воно не дуже добре по перформансу, але воно класно дивиться, насправді. От. Що ж, можемо закінчити, так? Добре, тоді, в принципі, на цьому все. Якщо у вас немає питань, то пишіть в разі чого там в чат, ми там є, будемо відповідати.